Офіційний Дамаск засудив наміри Туреччини створити буферну зону на півночі Сирії. Про це йдеться в заяві МЗС країни. Заяву турецького президента розцінили як, цитую, агресивну загрозу і зазіхання на територіальну єдність держави. Напередодні Ердоган підтвердив своє рішення створити у Сирії зону безпеки. А раніше неодноразово висловлювався щодо проведення військової операції проти курдських формувань після виведення американських солдатів з країни. МЗС Сирії підтвердив свою рішучість захистити мирне населення від турецького вторгнення.